бывает, что муж задерживается откуда бы то ни было, а жена сидит дома, накручивает себя, переживает, но в конечном итоге муж приходит домой. И в конечном итоге у них происходит такой разговор. Боже, да він ходить? Скажіть мені, де його носить? Прийшло! Ах, ми прийшло! І де ти було? Ти розумієш, що Карпати вже 4 години назад закінчили грати? Де тебе носило? Ти розумієш, що тобі багато пити не можна? Ти сердечник. В тебе нирки хворі. Та ми по чуть-чуть. Ми по чуть-чуть випили, закриття сезону відмітили. У нас так завжди. Відкриття сезону – п'янка. Закриття сезону – п'янка. Середина сезону ми в сауні. В сауні. Сотий гол забили – банкет. 101-й банкет, 102-й банкет, 105-й фестини. Фестини. Три матчі програвали, один нічю зіграли – забой. Забой! Ти розумієш, що я не уявляю свого життя без футболу і цієї команди? Та звичайно розумієш, ти ж капітан тої команди. А тепер знімай бутси, мий ноги, бо завтра фінал! Фінал!